Всім доброго дня. Сьогодні ми зустрілися з волонтерами, учасниками АТО з того приводу, що з Чехії до нас приїхав волонтер, який допомагає. Це Петер Оліва. Зараз ми представимо наших гостей. От кожний представтесь, розкажіть, які організації ви представляєте. Я первый, да? Кривобок Евгений Петрович, спілка ветеранів АТО, міста Києва, Святошинського району. Наскільки мені відомо, ви також ветеран АТО. Ну, да. З каких-то времен, да. Подольська ветеранська спілка учасників бойових дій добровольців, місто Київ, Берешкевич Валентин Григорович, волонтер. Рехто Олександр Валерійович, Всеукраїнський рух інвалідів, ветеранів АТО, громадська організація. Доброго дня. Мене зовут Петро Оліва, я з Чехії. Я керівник Чеської організації гуманітарної допомоги Україні, яка допомагає на Донбасі від 15-го року. І сьогодні вперше ми зустрілися з Петером Олівою. Раніше от хлопці співпрацювали з ним, і зараз ми обговоримо, що будемо робити далі. Ви розкажете, кому ви допомагали, що ви возили, ну, в такому плані. Ну, я почну, можна. Значить, ми вже сотрудничаємо, в принципі, більше 2 років. Ну, сейчас мы решили сделать такой, ну, как бы, проект, чисто на своем дыхании, значит, объединились с Валиком, с Сашей, еще есть у нас Шевченковская спилка, есть у нас еще Подольская спилка, мы объединили для малости детей погибших ребят, вот, грубо говоря, 4 районов. Да, в зоне. То есть это как проект от самих себя. Ну, у нас потихоньку получается. Вот нам с Чехии месяца 3 назад. Под Новый год. Да, под Новый год прислали деткам подарки, игрушки, рюкзаки, школьные принадлежности. То есть так. Потом мы стараемся деток вывезти где-то там, Древнекиевская Русь. Ну, это тут сейчас Саша расскажет. В общем, вот пытаемся что-то сделать для того, чтобы объединить эти семьи, чтобы они между собой общались. Ну, где-то так вот. Просто, ну, дополняйте. Ну, помощь, да, деткам наших защитников, которые погибли. Семьям, да, наших. Мы организовываем, ну, очень много мероприятий, стараемся, вот, особенно внимание, да, уделяем именно вот деткам. Сотрудничаем с организацией. Вот есть театр тысячелетия, очень нравится, ходят, смотрят мероприятия, они устраивают неплохие. Потом мы были на экскурсии в Киевскую Русь, вот, тоже понравилось. Сейчас организовываем мероприятие на страусиную ферму. Это есть село Ясногородка, на 9 число, Масленица, вот, тоже очень замечательно. Празднование у них. Ну, Николая. Ну, Святого Николая было, да, тоже в музее Пирогова. Тоже организовывали для деток. Сейчас вот огромная большая помощь идет у нас с организации, с Чехии. Большое спасибо Петру Оливе. Очень большая, да, вот мы раздавали эти подарки, детки были очень довольны, родители, вот, ну, мы там смотрели, то есть, ну, понятное дело. По возможности стараемся помочь, чем можем. Сейчас, в принципе, вот мы сейчас хотим организовать такой проект, чтобы, опять же, начнем, хотим всех детей ветеранов, всех детей Украины, чтобы, да, по возможности. Начнем этот проект с маленьких.
То есть мы сначала детей ветеранов, то есть опять же мы... Это спільний проект. Да, спільний проект, да. То есть мы их хотим отправить в Чехию, чтобы они там увидели это все. Но опять же, мы юридически не подвязаны, мы начинаем, то есть, грубо говоря, пришли с войны, заработали денег, собрали ветеранов, а теперь ветераны, ну, честно говоря, от ветеранов устал. Мне сейчас вот, я этим занялся, потому что я духовно отдыхаю с детьми, честно говорю. Ну, хотя я с ветеранами занимаюсь, устал, не устал, хочешь, не хочешь, занимаешься. Но тут духовно отдыхаешь и, ну, как, все-таки растут патриоты будущее, у которых отцы положили жизнь там, да? Ну, эти дети должны быть патриотами. И вы должны их воспитать. Ну, это мое личное мнение. Ну, детки, это важливо. По-перше, є дітки добровольців, хлопців, які без УБД, без льгот, правий сектор, УНСО, добровати, всі добровати. Дуже багато дітей. Батьки погибли на фронті. Нічого немає. Ця допомога дуже важлива. Коли ми получали допомогу, її привозив Павел Затулін, з яким ми вже співпрацюємо. Скажімо так, теж два роки він привозив перший раз допомогу від Петра Львів. Він сам він українець, він проживає в Чехії, він працює там на свої гроші. Він купляє це все, допомагає, грузить бус, приїжджає сюди в Україну і розвозить допомогу. І це дуже важливо. І дітки добровольців, і дітки хлопців, коротше всіх, кого погибли діти, це наше майбутнє. Вони повинні не відчувати, держава дає і допомагає на якомусь рівні. Але їм теж важливо, що приходять хлопці, які з війни, хто пройшов ад, і допомагають на сьогоднішній день їм, для них це все. Ну, мало того всього, Женя, певно, що це сказав, виступаємо по школам, ну, працюємо, тобто показуємо дітям, проводяться виставки, показується, що таке війна. Це дуже важливо. Наші діти, вони це знають. Але цей проєкт, це дуже важливий проєкт. Ми хочемо, щоб діти всіх хлопців, які загинули на Сході, і добровольців, і недобровольців, всіх наших хлопців поїхали, побачили, як живуть люди за кордоном. Це важливо. Це перший крок, який ми отак от зібралися говорити і зробити цей проєкт. Я думаю, що з міліцією Божою все у нас вийде, все буде Україна. Це важливо для нас всіх. Все-таки це братній народ, який нам допомагає. Дуже важливо, щоб діти, сім'ї загиблих відчували, що вони не забуті, хтось їм допомагає. Опікується, так. І хотів би задати вам питання, чому ви допомагаєте? Як би повинна займатися, забезпечати наших воїнів держава? Але я знаю, і я їздив з вами, ви збираєте волонтерку і везете все на нуль. Чому ви допомагаєте? Ми з тобою їздили на нуль, так? Ми з тобою їздили на нуль. Держава нам допомагає з якого? 14-го року. Ну, по-моєму, їздимо. І ти бачив, що відбувається. Давай скажемо, з дітьми це те ж саме. Ти в депорці був, ти можеш, ти більше за всіх, мабуть, відчув цю допомогу. Ну, якщо у нас стояв ангар, грубо говоря, я стояв на кресті в Дебальцево, да, это, грубо говоря, розвідотачувався туди везде все. У нас огромніший ангар був волонтерки. І к нам приїжджали всюду, надо одеться, держи. Ну, там, грубо говоря, вот, ангар, на котором не было никогда замка, скажем так. Там были продукты, с одной стороны, с другой стороны вещи. Это все людское было. Ну, в 2014 году, если я сам себе покупал форму, броник, каску. Да, хорошо, что у меня автомат дали. Да. Так все ж таки, чего вы ездите? Ну, если мне помогали, ездите. Сереж, вот если мне помогали, я буду считать для себя подлецом последним. И я сам себе в душу наплюю, если я человеку не буду помогать, который сейчас нуждается в помощи. Мне когда-то помогали так же. Я тебе зараз дам відповідь, Сергій, тільки одним словом. Україна починається з тебе. От з мене, з Жені, з Саші, з Паші, з тебе, з кожної людини, хто думає про тих хлопців, що зараз там, рискуючи своїм життям. Добробати, недобробати, Збройні сили України,
виконують бойову задачу, захищають нас, ми зобов'язані допомагати їм. І повірю, що в кожного, хтось знаходиться там, в кожного тут є сім'я. І кожна сім'я потребує допомоги. Не фінансово, звичайно, і морально. Ти був сам, бачив, що робиться, що людям потрібно спілкування, людям потрібні психологи, людям потрібні капелани. Звичайна радість просто заїхати, просто поговорити. Їм легше, вони не мають можливості. То, що є інтернет, це добре. Але на сьогоднішній день Росія робить все можливе і неможливе, що весь простір, всі телеканали, ти ж бачив, в'їжджаєш в Донецьку область, любий показує тільки 2-3 канали українські, то слава Богу. Ну, дякуємо армії ФМ. Ми заїжджали, ти бачив. Да, є вже українське радіо, є українські пісні. Це все є, в основному все для російська пропаганда. Вони нам таке нацепляють, що ну, і ті ж люди їдуть сюди. Вони ж їдуть сюди. І вже Донбас сам стомився. Ну, якщо на сьогоднішній день крайня моя поїздка, ми зустрічалися, розмовляли з людьми, які живуть в зоні розмежування в Катеринівці, вони не хочуть війни. Вони хочуть України. Кожен хоче України. Я хочу жити в своїй вільній незалежній державі. Зрозуміло. Я хотів би задати аналогічне запитання. Ну, нашому гостю, може, не так слово підходить. Можливо, ну, нашому побратиму, громадянину Чехії, чому ви допомагаєте сім'ям загиблих українців? Ви їздите на фронт, допомагаєте. Чому? Допомога. Почему ти помагаєш Україні? Почему це потрібно? Як я сказав, Україна захищає східні кордони Європи проти російської агресії. Так не буде України, не буде Європи. І в Чехії є таке розуміння, що і тому ви допомагаєте, так? В Чехії там чуть-чуть російської пропаганди. І наш президент такий проросійський. Навіть там багато чехів, які допомагають Україні. Я знав, що ви сьогодні будете у нас і що ми будемо знімати це відео. Я вам приготував декілька подарків. Ось вам. Львівська кава, характерна, бендерівська. Такої в продажу ви кави нігде не купите. Таку каву возять львівські волонтери на фронт. Так, це ще не все. Це наші гроші українські. Це монета Добробатів. А це монета, юбілейна монета кіборгів. На українському флоту зажав. Я знаю, що ви возите оптику. Це згорівша оптика. З-під Донецького аеропорту я привіз. І музей. Я вам даю музей, десь сувенір такий. В нього вдома я ну, просто... Петер вчора показував, у нього зараз трошки телефон, показував, що в нього вдома. В нього вдома український прапор. Маленький музей. Це вам буде у вас музей. Це з Донецького аеропорту. Ага, це Донець і ця оптика стояла на Мосінки, не СВД, на Мосінки і працювала там леді з цієї оптики. Ну оптика згоріла. Ну вона не робоча. Ну це вам в музей. Все, дякую всім. Ми раді, що ти в нас є.